Одні у формі, інші в повсякденному вбранні. Колона велолюбителів доволі колоритна. У її складі є і діти, і дорослі. Старші сидять за кермом залізного, молодші в велопричепі або на задньому сидінні. Пані Елла на акцію прибула з усією родиною. Її молодшій донечці усього 3 роки. Під час велопробігу за неї жінка хвилювалася чи не найбільше. Я сподіваюся, що це велопарад і він буде неважкий. Я взагалі-то дуже хвилююся за цих малих. Разом із донькою на акцію прийшов пан Дмитро. Ідея долучитися до велопробігу в них виникла спонтанно. Забралися і прийшли. Я ще ніколи на такому не була, то попросила папу, щоб ми сюди прийшли. Уже серед постійних учасників велоднів – нинішній очільник міського управління молоді та спорту Сергій Ремес. Взяв рюкзак, одягнув сонцезахисні окуляри і гайда на акцію. Перше, що подобається, що багато молоді приймає участь, не тільки молоді, дітей, жінок. Все це дійство задля здорового способу життя, і я вже бачу, з кожним разом залучається все більше і більше людей. Попереду колони – професійні велосипедисти. З малку крутить педалі 12-річна Віолета. Вона – донька заслуженого тренера України з велоспорту Вікторії Кондрут та майстра спорту міжнародного класу Віталія Кондрута. Цього року дівчина на двоколісному вже встигла виграти комплект нагород на змаганнях із велоспорту і знає, як поводитися з залізним конем. Треба мати хорошу витримку, треба, навіть не знаю, мати силу, але саме головне – треба мати ум. Бо треба думати, як що зробити в соревнованнях або проче. Велодень у Хмельницькому по праву можна вважати наймасштабнішою велоподією року. Майданчик біля кінотеатру Шевченко заповнений людьми на роверах буквально під зав'язку. Одночасно з цього місця стартуватимуть більше 500 велолюбителів. А починалося все з малого. Перший велодень у Хмельницькому зібрав менше 20 учасників. Велодень у Хмельницькому проводиться з 2008 року. У 2008 року зібралося 17 ентузіастів. Вони просто проїхалися по місту і за містом зробили пікнічок невеличкий. Потім кожен рік стало додаватися велосипедистів. У минулому році було 500 учасників. Учасники велодня проїхали 9 кілометрів рівнинною місцевістю. Їхній маршрут лежав через вулиці Проскурівську, Старокостянтинівське шосе, Зарічанську, Степана Бандери і мікрорайон Гречани. На фініші в парку імені Чекмана на велолюбителів чекала розважальна програма. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.